Дівчатка, привіт! Мене звати Юля, ви на моєму каналі. І сьогодні я хотіла б вам показати свою завершену роботу від Dimensions. Twilight Angel Gold Collection Petite. Не знаю, як перекладається на українську, але артикул 6711. Розкажу вам трошки статистики у цій роботі. 105 французьких вузликів, 1269 бекстіч. Прямий стіжок, я не знаю, це, напевно, скоріше за все, викладна нитка, яка там була, 431, 5 декоративних, 963 півхрестика, 2683 хреста, повний марафон показує 4144,5 хрестиків. Вишила я цю роботу, завершила, скоріше за все, я цю роботу, можна сказати так, за 3 дні. За останні 3 дні я відшила трошечки більше 3000 хрестиків, ну, разом, звичайно, з бекстічем, з французькими вузликами і зі всім решта. Ця робота була в мене десь місяців 10 в початих роботах. Я її розпочала минулого літа, коли ходила з сином на дитячу площадку гуляти, потрошки вишивала. Я думала, ну що, маленька робота, петіт, 12 на 17 сантиметрів. Як то здається, як би важко, складно вона би мала бути. Але я не розрахувала це, що Gold Collection Petite – це все-таки складна робота. Хоча тут все-таки 16-й каунт, тут сіра 16-го каунту Аїда. Я би сказала, що це досить складний дизайн для мене був. Це не повна зашивка. Вишилися практично за 3 дні, ну і плюс до того, що те, що хрестки були вшити, ну, тобто можна порахувати 4 дні роботи. Але це 4 дні напруженої, важкої роботи. Як на мене, я не знаю, це не перший мій Dimensions, але це перший мій Petite Dimensions Gold Collection. І мені він дався трохи складно. Замінила я тут декілька речей. Замінила я в цьому наборі бісер. Замінила я бісер, французькі вузлики на бісер. Тобто два кольори, які мали бути французькими вузликами, я замінила на бісер. Зараз вам розкажу по кольорам. 18 кольорів ниток. 4 з них півхрестики, 18 хрестики, 2 бленда хрестика, 7 кольорів бекстічу, 1 колір коучинг, 1 бленд Lazy Daisy, кордінг в 4 нитки, французькі вузлики 2 кольорів, паєточки, такі зірочки маленькі, бісер, тоді бісер такий, я не знаю, чому тут пише bead with sequin, але, ну, тобто, ще інший бісер, і 2 шарміка тут було, зірочка і місяць. Робота, я вам покажу схемку, вона в мене тут трошки помальована, тому що я починала вишивати схему. Ось подивіться, я вам так кусочок засвічу. Схема досить крупна, непогана. Починала я вишивати якраз таки по ось цій от паперовій схемі. Завершила я вже, звичайно, в сага, тому я можу вам дати таку досить непогану статистику. Перше, я думала замінити металік, бо вишивати дименшнським металіком – це ще те задоволення. Але ось такий от металік, тут його 15 пасм, бачите, використала я зовсім трішки, тому що французькі вузлики, я його не використовувала. Французькі вузлики металіком я замінила на мілхіловський бісер 00557, ми всі його знаємо, це бісер, у мене завжди він є. Я його використовую в новорічних іграшках від Dimensions, заміняла багато різних французьких вузликів бісером, не тільки цього кольору. І також я замінила ще французькі вузлики такого синенького кольору. Зараз я вам скажу, якого кольору вони мали йти по ключу. 17110. Це такий синьо-фіолетовий. Я знайшла ось такий от бісер в своїх запасах. Він трошки вам передається більш синім, але він такий більш фіолетовий. З таким трошки перламутром, мені здається. Ось отакий от бісер. І ось покажу вам заодно вже зразу, які тут йшли зіночки. Ось такі. Вам він близько. Ось так. І такий от бісер. Бісер нерівний, я вибирала декілька. Зірочок тут дуже багато. Хоча, по-моєму, в
набор якось треба було використати 8 чи як. Я навіть трошки більше вишила, так. Я не по схемі вишивала це все, я вишивала це більше на свій огляд. Використовувала я ниточку Юлай, напевно, так називається вона на Україні, для того, щоб пришивати бісер і для того, щоб пришивати викладну нитку, кордінг і все те, що там було. Також покажу вам ось залишки. Залишки ниток маленькі, я вам скажу так. Я декілька помилок робила, тому декілька кольорів випорювала, і в мене залишки зовсім і зовсім, можна сказати, маленькі. Тут взагалі небагато ниток потрібно, тому що це маленький петіт. Тут бачите, в більшості по одній пасмі, деяких дві, тільки саме більше білого. Так, 5 пасм. Ні, ну золотого, але золотий він тоненький, там в дві ниточки в деяких блендах він використовувався. Тому ось такі от залишки. Залишки непогані. Я думаю, що деяких навіть хватить на другий відшив, деяких ні. Ось цей, це моя вина, я його переплутала, випорювала дуже багато його. І також ось цей, от 17981, якраз я їх два переплутала. 17181 і 17981, я їх переплутала місцями, і мені прийшлось випорювати, замінювати. І цей також, у мене була щось з ним проблема випорювати, і я заміняла... Випорювала і міняла правильний колір. Ось оцей от колір, 17110. Ось подивіться, я замінила ці французькі вузлики на цей бісер. Ну, можливо, трошечки він вам на камеру інакше, але повірте, в житті він досить близький по кольору. На камеру чомусь він вам більше синіший, ніж фіолетовий, хоча в житті він більш фіолетовий. Це були мої запаси з якихось наборів. Я завжди залишаю бісер, ось коли треба так підібрати, щоб... Не по номерам, не по цифрам якимось спеціальним, а ось більше так під колір. Покажу вам, ось як повинна виглядати готова робота. Ось такий от ангелик. 16 каунт сіра Аїда. 67.1.1, 12 на 17. Ось такий от Gold Collection Petit. І ось що вийшло в мене. Ось отакий от чудовий-причудовий ангел в мене вийшов. Я його постирала вчора, коли вишила всі хрестики. І сьогодні вже, коли вишивала півхрестик і всі решта прикладні елементи, от бісери, це все, я ще раз пропресувала, але бачу, що не дуже відпресувалося все, бо вишивала я на п'яльцях, а потім перейшла на кюснапи, коли вже вишивала сьогодні всі декоративні елементи. Ось подивіться, яка краса в мене вийшла. Ось ці всі зірочки переблискують. І мені дуже сподобався мій... Я не знаю, чи це кордінг, чи це коучинг. Як це правильно? Я вперше це робила. Ось цей от кручений такий от шнурочок. Так, так, ножнички. Я спеціально ножнички собі тут поставила, все рівно показую пальцем. Ось оце от. Тут він дуже гарно получився. Ось чуть-чуть, ось тут він мені не вдався, він мені пішов в бік. Але я думаю, це не страшно. Пришивала я ці елементи також ниточкою Юлай так багато разів, щоб воно добре трималося, не крутилося. Ось так от тут бісер. Тут я вишивала бісер не по схемі, я дивилася на прев'ю і так старалася більш-менш однаково зробити. В деяких місцях додавала, щоб просто картинка була така красива, завершена. І ось таке, дуже красиво в неї спідниця, плаття, я не знаю, плаття, скоріше за все, тут накидка в неї така. Фіолетово-біленька, напевно, так, в більшості. А плаття біло-золоте, і з цим синім тут також йде от бекстіч понизу. І так красиво тут такий робиться візерунок. Дуже красиво. Я тут дуже багато помилок робила, от іменно в цій частині. Тому що відшивала я перше, по кольорам я перше відшила пояс, і тоді відшила ось низ. І десь тут помолилася на декілька клітинок, і ось цю всю частину мені вчора прийшлось випорювати. Потім я зрозуміла, що кольори переплутала також. І чуть-чуть прийшлось намучитись. Ще хотіла вас дещо запитатися. Ось дивіться, в мене є ось така от рамочка. Ось такого от кольору. Зараз я її розберу швиденько. І я думала в неї оформляти. Але рамочка практично в колір тканини. І я не знаю, чи вона не занадто сильно зливається. Можливо, я в неї зараз оформлю, просто щоб вона в мене вже стояла на столику готова. А тоді я би купила якимось таким, можливо, бежевим кольором.
щоб переливався, можливо, з її платтям. Але я би хотіла оформити, просто щоб вона вже не лежала у мене ось така відшита і не оформлена. У мене так багато робить, лежить в рулончику в шафі і не оформлюється. Можливо, хоча б ця оформиться. Як ви думаєте? Я думаю, я її оформлю все-таки. Покладу в цю рамочку, оформлю цю рамочку на деякий час, а вже коли буду в магазині, подивлюся. Якщо знайду іншу рамочку підходящу, тоді поміняю. Не знайду, ну то поки що буде цей ангел жити в мене в цій рамочці. Я цю рамочку купила для іншої якоїсь роботи. Іменно для кімнати свого сина, тому що в нього такі голубенькі стіни. Мені сподобалася ця рамочка, вона не рівномірного такого окрасу. Я не знаю, дивитись, вона дерев'яна, вона дуже хороша в якості. Бачите, вона такими потертостями. І цим вона мені дуже сподобалася. Ой, штатив, не падати. Ось так, бачите? Тобто вона не вся синя. А що, якщо б я її попробувала ще чуть-чуть потерти, зробити таку більш потерту, щоб менше вона була голуба, а більше ось таке натуральне дерево проступало. Вона дуже хорошої якості, бачите, з дерева. Така товстенька, гарненька. Вона має ножку ось таку. Натягувати я, скоріше за все, буду на шкло, просто тому що я буду оформляти все рівно без шкла її. Тут дуже багато бісеру, і це буде виступати. І ось така задня в неї частина. Бісер буде виступати, а якщо оформити її без шкла, то я думаю, буде досить непогано. Ось таку. Ну, як вам? Мені здається, підходить. Принаймні, на даний момент, я думаю, вона поживе чуть-чуть в цій рамочці, а тоді ми вже її переселимо в якусь іншу. Ну все, я дуже надіюсь, що вам був корисний цей огляд на залишки, на цей набір. Знову ж таки говорю, мені здається, ця робота, вона, можливо, і не складна в плані тому, що я вишила її за 4 дні, але вона складна в тому, що все-таки 4 тисячі хрестиків, але я потратила дуже багато годин. Тобто 4 дні, але це багато годин. Що я хотіла сказати цим всім? Я думаю, що ця робота не для новичків. Ось це моя думка, звичайно, але петіт маленький. В мене є ще один, такий новорічний, такий квадратний, там якийсь магазинчик. І я, чесно, коли його купляла, не думала, що він такий складний. Там повна зашивка, він, по-моєму, 5 на 5 дюймів, чи 6 на 6, цей 5 на 7. Тобто тут навіть не повна зашивка. Ось це, що мене налякало, що не повна зашивка, і так мені складно було. Але якщо мені щось сподобається в петіті, звичайно, я це куплю і вишию. Бо Dimensions я люблю. Ну все, мої дівчатка, дякую вам за те, що ви були зі мною. Я надіюсь, вам це відео було корисне. Якщо ви хочете ще якісь огляди на якісь набори, або відео про готові роботи я можу зняти, у мене є їх також декілька вже назбиралося, і Dimensions, і не тільки, і LookS. Тому залишайте свої коментарі, і я вам дуже вдячна, що ви зі мною. До наступного відео.